це табір Національної скаутської організації України «Пласт». Він триденний. Його мета – максимально гарно підготувати наших учасників як новацтва, так і юнацтва для таборового літа. Бо саме влітку в Пласті відбувається найбільша кількість таборів. І для того, щоб діти протягом зими вони вже відвикли від тих таборів, що були, щоб вони пригадали всі свої знання, навички, могли потренити щось. Для того і задумане це свято, для того, щоб вони могли приїхати, відновити знання і вже в таборове літо війти підготовленими. Сьогодні відбулося відкриття табору «Пласту «Хоробрі серця», і ми тут від Федерації ножового бою, від Східного корпусу, по-перше, привітали їх з відкриттям, по-друге, ми провели тут показові виступи, пояснили, в принципі, що таке робота зі зброєю, з ножем, з палкою, яке має вона прикладне значення, як від цього захищатися, і влаштували маленькі двобої серед дітей на м'яких палицях і захисному спорядженні. Дуже було весело, всі діти в захваті, нас чуть не розірвали, відбирали в нас ці маски, палки, хотіли битися, все було дуже класно, це не вперше таке, ми постійно з Пластом такі заходи проводимо, дуже подобається, дуже атмосфера така доброзичлива, весела. У Східного корпуса і Пласта дуже давні дружеські отношения. Проведено множество совместных мероприятий. Неоднократно мы помогали им с проведением мероприятий и обеспечением безопасности. Мы относимся с громадным уважением и отдаем должное той работе, которую проводит Пласт в направлении национально-патриотического выхования. И поэтому мы всегда готовы с ними к сотрудничеству, готовы им помогать. И в любую трудную минуту мы будем с ними рядом. Снимаю запобіжника. И мне нужно сейчас просто достать патрон в патронник и произвести постріл. Гражданская организация «Східний корпус» будет поддерживать и сопровождать все спортивные, детские и взрослые мероприятия в нашем регионе и не только, в целом по всей стране. Став участником движения «Східного корпуса», вы становитесь частью большой семьи, которая работает на благо харьковчан и всех украинцев. Присоединяйтесь к «Східному корпусу».